Іноді нові моделі з'являються спокійно, без зайвого шуму, але за кілька хвилин розумієш, перед тобою автомобіль, з якого у бренду може початися новий етап. Саме так зараз виглядає історія із новим кросовером Nissan NX8, який нещодавно представила японська компанія. Це середньорозмірна модель, і вже на старті вона виходить одразу у двох версіях – повністю електричній та гібридній. Сьогодні такий підхід виглядає досить розумно. Ринок змінюється, і виробники все частіше пропонують вибір, а не роблять ставку тільки на один варіант. Але найцікавіше ховається у технічній частині. NX8 побудований на новій платформі і став першим Nissan із 800-вольтовою архітектурою. Це безпосередньо впливає на швидкість заряджання та ефективність, а за акумулятори відповідає Kettle. Цікаво, що кросовер почали готувати ще раніше. Вперше його показали торік. Потім на початку цього року стартувало виробництво, а зараз відбулася повноцінна презентація та відкрилися попередні замовлення. При цьому модель стала частиною нової лінійки бренду N-серії і приєдналася до седанів N7 та N6. Схоже, що Nissan поступово формує окреме сімейство сучасних моделей, де важливі не лише електричні силові установки, а й архітектура, технології та швидкість заряджання. І NX8 у цій історії виглядає як модель, на яку справді роблять ставку. Дизайн кросовера продовжує стиль N-лінійки та відображає останні тенденції у світі електрифікованих автомобілів. Спереду немає звичайної решітки, лише гладкі поверхні та закрита частина кузова. Головна фішка – світлодіодна смуга довжиною 2,4 метри з підсвіченим логотипом посередині, яка тягнеться через усю передню частину і злегка заходить на крила. Силует загалом класичний для середньорозмірного кросовера, з висувними ручками безрамкових дверей та значними задніми стійками. Ззаду NX8 привертає увагу задніми ліхтарями, що складаються з 2064 OLED-елементів. І найцікавіше – їх можна настроїти під настрій. В принципі, тепер можна візуально передати привіт іншим водіям або висловити невдоволення, якщо забажаєте. Довжина NX8 становить 4870 мм, ширина – 1920, висота – 1680, колісна база досягає 2917 мм. За габаритами він трохи більше, ніж Nissan X-Trail майже на 9 см. З іншого боку, коротше Pathfinder, але по колісній базі його перевершує, тому всередині місця для пасажирів більше. Про кліренс поки що мовчать, але вже відомо, що споряджена маса кросовера близько 2200 кг. Що стосується коліс, вибору немає. NX8 пропонується тільки з 19-дюймовими дисками. Спереду використовується підвізка типу Макферсон, а ззаду багатоважелева конструкція, а також система електронного керування амортизаторами. При цьому інтелектуальна система розпізнає дорогу на відстані до 15 метрів попереду та автоматично підлаштовує амортизатори під поточні умови руху. Щодо безпеки, то на даху кросовера встановлено лідар та набір з 29 високочутливих датчиків по периметру. Завдяки цьому новий NX8 отримав 22 сучасні інтелектуальні функції активної безпеки та автономного водіння, розроблені спільно з Momenta. Серед них – асистенти для руху по шосе та в міських умовах. А ще NX8 вміє паркуватись самостійно, що особливо зручно для тих, хто не дуже любить маневрувати у тісних парковках. Крім того, кузов новинки на 70% виконано із високоміцної сталі. А ще кросовер успішно пройшов кілька випробувань на безпеку. Серед них був краш-тест із подвійним ударом. Спочатку лобове зіткнення зі зміщенням на швидкості 90 км на годину, а потім бічне на швидкості 60 км на годину. Результати показали, що кузов та системи безпеки автомобіля поводяться стабільно та надійно в складних ситуаціях.
Усередині салону Nissan NX-8 все витримано в мінімалістичному та сучасному стилі. Звичних кнопок ви тут не знайдете, замість них два великі екрани. Один для водія на 10 дюймів, а другий подвійний по 15 і 6 дюймів, кожен з роздільною здатністю 2,5К, служить і для центрального управління мультимедіа, і для розваги пасажира. До того ж, є проекційний дисплей діагоналлю 63 дюйми з доповненою реальністю, який виводить важливу інформацію прямо на лобове скло. Все це працює на чіпі Qualcomm 8775 та системі Nissan OS 2 і 0, яка, крім всього, вміє розпізнавати голосові команди та дозволяє налаштувати навігацію під себе. Кермо двоспицеве, а центральний тунель влаштований у два рівні. На верхньому розмістилися два майданчики для бездротової зарядки та підстаканники, а в підлокітнику захований невеликий бокс із функцією підігріву та охолодження напоїв із діапазоном температур від мінус 6 до плюс 55 градусів та інтелектуальним управлінням. У списку оснащення також значиться аудіосистема з 25 динаміками Nissan Sound з Dolby Atmos, а салон можна оживити атмосферним мультипідсвічуванням, що м'яко виділяє контури і зони всередині. Салон кросоверу пропонується у двох класичних варіантах – білому та чорному. Але головну увагу компанія приділяє саме простору та комфорту усередині, а також сидінням. Місце водія оснащене 53 датчиками, які зчитують форму тіла і автоматично підлаштовують підтримку індивідуально під кожного водія. Переднє пасажирське сидіння можна нахилити на 150 градусів у положення нульової гравітації, що робить тривалі поїздки комфортнішими. Крім того, всі сидіння, як спереду, так і у другому ряду, мають електрорегулювання, підігрів, вентиляцію та функцію масажу. Спинки задніх сидінь також регулюються з кутом нахилу до 133 градусів. Що стосується багажника, стандартний об'єм становить 510 літрів. А якщо скласти задні сидіння, утворюється рівний майданчик, збільшуючи простір. Для повністю електричної версії додається передній багажник на 95 літрів, а в салоні передбачено безліч зручних відсіків для дрібниць. На відміну від N6 та N7, які пропонують лише один варіант силової установки, Nissan NX-8 випускається відразу у двох варіантах – повністю електричному та з гібридною системою. Останній варіант за документами формально називають електромобілем зі збільшеним запасом ходу, але на практиці це послідовний гібрид. В основі системи 1,5-літровий бензиновий турбомотор на 148 сил, який працює лише як генератор, а колеса крутить один електромотор, розташований на задній осі, потужністю 265 сил. Він живиться від літій-залізофосфатних акумуляторів ємністю 37,4 або 43,2 кВт-години, що забезпечує запас ходу на чистій електротязі – 185 та 214 км за європейським циклом вимірювання. При розрядженій батареї витрата палива заявлена на рівні 4,5 літрів, а загальний пробіг в гібридному режимі може досягати майже 1500 км. Максимальна швидкість при цьому – 180 км на годину. Для тих, хто готовий повністю забути про бензин, є електричні версії. Тут варіанти трохи потужніші, але теж задньопривідні – на 292 або 340 сил. Батареї літій-залізофосфатні від Kettle на 73 кВт-години у менш потужної моделі та на 81 кВт-годину у потужнішої. Запас ходу заявлено 580 та 650 км, відповідно за китайським циклом. Насправді, звичайно, він буде меншим. Всі моделі побудовані на 800-вольтовій архітектурі та підтримують швидку зарядку потужністю до 463 кВт у електромобіля та до 250 кВт у версії зі збільшеним запасом ходу, що дозволяє зарядити батарею з 10 до 80% всього за 12 хвилин.
Новий NX8 створювався насамперед із прицілом на китайський ринок, тому його виробляє спільне підприємство Dongfeng Nissan у Китаї. Там же вже можна оформити попереднє замовлення за ціною від близько $29 тисяч. Варто, щоправда, враховувати, що на китайському ринку остаточна вартість після повноцінного старту продажів може трохи відрізнятися від передпродажної. Щодо інших країн, поки що офіційної інформації немає. Але Nissan не виключає, що в майбутньому новий кросовер може з'явитися і за межами Китаю. Друзі, дякуємо, що провели цей час із нами. Ми цінуємо кожного глядача та сподіваємося, що вам було цікаво. Підтримайте нас підпискою та вподобайкою, щоб залишатися на зв'язку та не пропускати нові випуски. Пишіть свої думки в коментарях. Нам важлива кожна думка. І діліться цим відео з друзями, хто теж любить автомобілі. Бережіть себе на дорогах та до нових зустрічей на каналі.